Під загрозою опинився ще один напрямок фронту. На передову особисто приїхав головком ЗСУ та глава Міноборони. Яка там обстановка і на яких саме відтинках нині найбільш гостра загроза тиску окупантів станом на 13 березня? Про це говоримо далі у випуску. Підпишіться на канал «Січас», натисніть на дзвіночок і рушаємо. Міністр оборони України Рустем Умєров разом із головнокомандувачем Збройних сил Олександром Сирським відвідали фронт, про що головком повідомив у своєму телеграм. Сирський зазначив ситуацію, зокрема, і на Східному фронті. Далі цитую. Сьогоднішній день розпочав із переміщення в районі операції на напрямок активних дій противника, попрацював у двох бригадах, де поступово ускладнюється обстановка. І є загроза просування ворожих підрозділів у глибину наших бойових порядків. Після детального аналізу оцінки обстановки разом з командирами та офіцерами штабу були прийняті всі необхідні рішення щодо посилення резервами, боєприпасами, засобами РЕБ, зазначених військових частин, що в подальшому забезпечить стійкість нашої оборони на цій ділянці фронту. Кінець цитати. За його словами, загалом оперативна ситуація на Східному фронті залишається складною. Сирський повідомив, що росіяни продовжують наступати. Вони зосереджуються на українських позиціях в районі Тернів, Іванівського, Бердичів, Тоненького, Вербового та Роботиного. Усі населені пункти, які РФ намагалася захопити за останні дні, залишилися під нашим контролем, підкреслив генерал. Нагадаю, що із учорашнього дня противник заявляв, нібито наша армія втратила населений пункт Невельське, що на Донеччині. Аналітики Deep State це заперечують. Мапа моніторингового каналу позначає цю територію як така, що лежить перед лінією розмежування. Офіційно українське командування ситуацію не коментувало. У вечірньому та ранковому зведенні Генштабу село не згадується. Водночас президент України Володимир Зеленський робить оптимістичні заяви. Давайте слухати. Сьогодні звітував головком Сирський щодо наших дій на полі бою, дій наших розвідників та досягнень українських дронів. Головком зараз на фронті і є потрібна для України динаміка дій. Також сьогодні я отримав попередні результати щодо застосування наших дронів від Збройних сил, ГУР та СБУ. Думаю, усі бачать, що наші дрони працюють. І працюють далекобійно. Однак наші командири б'ють на сполох. Кажуть виданню «Дершпігель», що сили оборони не протримаються довго. Більшість із них сходяться на думці, через недостатньо постачання практично всі підрозділи змушені заощаджувати боєприпаси. Деякі війська зараз можуть утримувати свої позиції і то лише доти, доки російська сторона не атакує на повну силу. Якщо ж атаки посиляться, то через гостру нестачу особового складу, зброї та боєприпасів ворогів не вдасться надовго зупинити. Штати тим часом не поспішають із миттєвими поставками, але можна говорити про проміння надії. Київ сподівається на ракети «Атакамс» більшої дальності. Видання The Wall Street Journal повідомило, що американське оборонне відомство відкрите для цього. Раніше представники Пентагону наполягали на тому, що Збройні сили США повинні зберегти всі свої ракети великої дальності «Атакамс» для задоволення власних військових потреб. А ще напередодні США оголосили про передачу Україні пакета безпекової допомоги на суму у 300 мільйонів доларів – першого у поточному 2024 році на тлі блокування додаткового фінансування в американському Конгресі. За даними ЗМІ, до нього увійдуть далекобійні ракети «Атакамс» дальністю до 160 кілометрів. На цьому я вам дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть ваше бачення ситуації на фронті. Як ви думаєте, чи є критична загроза, або ж все-таки ми зможемо дотягнути, дочекатися до довгоочікуваних мілітарних засобів від наших заокеанських партнерів і врешті-решт дати гідний відпір всім російським і путінським, власне, ворогам. Залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Січас». Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд.
Рух повстанців через російське прикордоння продовжується. День другий операції Легіону Свободи Росії РДК та Сибату. Нові удари по позиціях армії РФ у Білгороді та Курську обіцяють російські партизани. Тим часом нарешті обізвався диктатор Кремля Владимир Путін. Яка реакція його та що нині коїться у гарячих зонах РФ? Дивіться у випуску. Ви на каналі «Січас». Будь ласка, підпишіться, аби разом стежити за розгортанням подій. І до справи. Російські військові формування, які перейшли в опозицію до диктаторського режиму Російської Федерації, продовжують рух областями. Нагадаю, учора вони зайшли та дещо просунулися на територіях Білгородської та Курського регіонів. Внаслідок чого військові змогли розташуватися на території понад 40 квадратних кілометрів. Аналітики проєкту Deep State виділили відповідні так звані сірі зони на мапі. Їх ви можете бачити позначеними рожевим кольором. Там же легіонери та їхні побратими закріпилися і провели ніч. Вдома і дихається краще, і приємніше відпочивати. Ночуємо у рідних краях, написали вони в соцмережах. Відновили свої позиції і представники російського добровольчого корпусу 12 березня о 23:00 по Москві РДК знову перетнув державний кордон Федерації, сказав командир групи. А ще він озвучив та вкотре підкреслив цілі бійців. Почуємо. Наша задача – розказати гражданам Росії о том, що ними править нелегітимний президент і після очередних циркових выборов будет править ими дальше, еще 6 лет, возможно и дольше, до самой своей смерти. Наша задача состоит в том, чтобы приблизить его смерть, приблизить кончину не только Путина, но и всего его кровавого кремлевского режима. Присоединяйтесь к нашей борьбе и следите за новостями. Вже зранку екшен на прикордонні продовжився із новими оборотами. Ті рознесли російський пункт управління. Був пункт управління та немає пункту управління. Наближаємо кризу для захисту кривавого режиму. Все одно вона не на оборону працює, а на напад. Йдеться в описі під відео. Тим часом губернатор Курської області Росії Роман Старовойт заявляє, що нібито з боку України було обстріляно селище Тьоткіно Глушківського району, про взяття якого, власне, вчора і говорили бійці Легіону Свободи Росії та РДК. Один місцевий житель, за словами глави регіону, отримав контузію. Що там в цьому населеному пункті відбувається насправді, пояснили штурмовики Легіону Свободи Росії з позивними «Апостол» та «Домовий». Пропоную почути і побачити їх на ролику. Ведемо бой в Тьоткіно. Легіон Свободи Росії. Названня села там подальше, чуть попозже продвинемося. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно. Мы живые, мы устали. Мы с вами. Вместе мы сила. Слава Украине. Героям слава. Свобода России. Мушу зазначити, що аналітики почали сумніватися у правдивості геолокації відзнятих кадрів. Нібито знімання велося не з Тьоткіного, а з боку України. На це вказують відповідні будинки, паркани та інші зачіпки на ролику і фото. Точкою волонтери проєкту «Geoconfirm» вказують селище Рижівка неподалік кордону. Після цього джерело російського опозиційного видання «Агентство» у Легіоні підтвердило, що відео було дійсно знято на території України. Каже, його зафільмували перед штурмом Тьоткіно. Хоча у кадрі та у підписі чітко говориться, що це відео нібито боїв у самому Тьоткіному. Хто винен у такій плутанині, чи була це постанова або ж банальна помилка, залишається питанням. Ну а ще, легіонери відсвяткували чергову здобич на полі битви. Вони, як стверджується, знищили дронами українського виробництва дві БМД-2 путінської армії на території Білгородщини. Тим часом не відстає і сибірський батальйон. Там продемонстрували, як знищують елітний спецназ РФ. Гаряча перестрілка до вашої уваги.
Згідно з даними джерела пабліка «Астра», щонайменше 4 військовослужбовці РФ загинули, близько 9 поранено внаслідок вчорашніх атак. Ще кілька військовослужбовців Міноборони РФ також отримали поранення під час боїв в районі Журавлівки. Їхня точна кількість невідома, додають джерела «Астра». Додатково одного бойовика позавідомчої охорони поранено внаслідок ракетної атаки та атаки БПЛА на «Грайворон» на Білгородщині 12 березня. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено ще й будівлю ФСБ, поліції та суду. Тут же я долучу інформацію. Лише автоматними чергами росіяни ризикують не обійтися. Чекають на ворога великі удари. Так, бійці Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону вже зробили спільну заяву, в якій анонсували атаки по позиціях армії РФ. Далі пропоную цитату, про що йдеться у їхній заяві, їхньому дописі. Ми змушені завдати вогневої поразки військових позицій, які розміщені у містах Білгород і Курськ. Щоб уникнути жертв серед цивільного населення, ми закликаємо всіх негайно залишити міста. Місцева влада, ми закликаємо зберігати людські життя та розпочати евакуацію з міст Курщини та Білгородщини. Йдеться там. Скажу навіть більше. Легіон збирається йти на Москву. Про такі амбітні плани зізнався один із бійців в інтерв'ю виданню Newsweek. Воїн каже, що це мета кількох місяців. На другу добу рейду президент всія РФ Владимир Путін врешті особисто прокоментував дії російських партизанів. За словами господаря Кремля, такі атаки добровольчих батальйонів відбуваються нібито на тлі невдач України на лінії зіткнення і розраховані на інформаційний ефект. Про це диктатор заявив в інтерв'ю російському журналісту Дмитрію Кисельову, і такі от його слова передає видання РІА Новості. Далі дослівно. Головна мета, я в цьому не сумніваюся, полягає в тому, щоб якщо не зірвати президентські вибори в РФ, то хоча б якось перешкодити нормальному процесу волевиявлення громадян. Перше. Друге. Це інформаційний ефект, про який я вже казав. Але третє, якщо хоч щось вийде, отримати якийсь шанс, якийсь аргумент, якийсь козир у можливому майбутньому переговорному процесі, ну, ми вам повернемо це, а ви нам поверніть це, заявив бункерний терорист. При цьому секретар РНБО Олексій Данілов переконаний, цитую, мають право громадяни Росії перебувати на своїй території. Мають право зробити свій вибір. Це їхнє особисте право. Інша справа, що там зараз засіла тоталітарна секта, яка не дає взагалі нікому продиху. І вони борються за те, щоб була інша країна, інша свобода, і вони почувалися людьми, каже пан Данілов. На сам кінець думки посадовець наголосив, що такого буде дуже і дуже багато. А як вважаєте ви, шановні глядачі, чи буде дуже багато проривів кордону з боку російських партизанів, чи буде дуже багато бавовни і дуже багато неприємностей у самих росіян? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Не забувайте про ваші вподобайки, підписки і, нагадаю, аби ви тиснули на дзвіночок. Таким чином вам будуть надходити оперативні сповіщення і ви одним із перших побачите оновлення на каналі.